Хмельницькі міські депутати вимагають від президента негайного припинення силових дій у Києві. Таке звернення обранці прийняли сьогодні на позачерговому сесійному засіданні. Крім того, депутати підтримали створення в Україні Народної ради. Та практично всім депутатським корпусом ввійшли до неї. Подробиці дивіться далі. Загибель людей у столичних протистояннях, складна ситуація в країні змусили міських депутатів знову зібратися на позачергове сесійне засідання. У залі 41 обранець з різних фракцій, крісла регіонів пустують. Все-таки будемо сподіватися, що влада піде на поступки і будуть якісь прийняті компромісні варіанти. Депутати зачитують спільне звернення до президента, уряду та парламенту. Вимагаємо негайно розпочати переговорний процес за участю президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України та лідерів опозиції, результатами якого народ України бачить оголошення про дострокові одночасні вибори президента України та Верховної Ради України, відставка Кабінету міністрів України та формування перехідного технічного уряду України, скасування всіх ручних законів, проголосованих 16 січня 2014 року. Також серед пунктів документу – притягнення до кримінальної відповідальності осіб, винних у побитті та вбивстві мирних демонстрантів, припинення переслідування учасників протестів, відновлення державного курсу на євроінтеграцію та підписання у 2014-му угоду про асоціацію з ЄС. Свободівці доповнили його вимогою ліквідувати загони Беркуту в Україні. Звернення присутні у залі, це 41 депутат, приймають одноголосно. Також на сесії 24 січня у місті оголошують Днем жалоби за загиблими під час протестних мирних акцій. Пропонують депутат створити у Хмельницькому Народну Раду. Народна Рада має на меті стати альтернативним органом влади. Вони звертаються до всіх нас створювати такі самі Народні Ради на місцях. Ми будемо завтра ініціювати створення Народної Ради в межах Хмельницької області. Завтра сесія відбудеться на 14 годину, принаймні запланована. Ну і ми також закликаємо вас всіх, хто має сили і бажання, вступати до складу Народної Ради в місті Хмельницькому. Юридичні нюанси питання призводять до звавої дискусії у залі. Я установчий збори про створення Народної Ради України прийняти там 22 січня в Жовтневому палаці в місті Києві. Друге, війти міської Хмельницької міської ради в Народну Раду України. За рішення підтримати створення Народної ради в Україні та входження депутатів міської ради до її складу обранці голосують руками, а далі про результати сесії оголошують людям, що зібралися під стінами міської ради. Прийняли рішення про входження Хмельницької міської ради до Народної ради, яка була прийнята вчора в місті Києві. Про підтримку людей і звернення. Депутатів зустрічають схвальними вигуками. Молодці! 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 Завтра засідатиме обласна рада, від неї люди очікують такого ж результату. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+.